В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналісти інформаційної служби та я, Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Геннадія Труханова судитимуть на підставах нових звинувачень. Генеральний прокурор України Ірина Венедиктова підписала документ про підозру меру Одеси. Державна прикордонна служба України заперечує провину командира корабля Одеського загону морської охорони в катастрофі танкера «Делфі». У Чорноморському яхт-клубі стартував чемпіонат Європи з вітрильного спорту. Для участі в змаганнях до Одеси з'їхалися спортсмени першого класу з 5 країн. За інформацією Одеського обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України, за останню добу на COVID-19 захворіли 515 одеситів. В цілому, з початку епідемії на 6 жовтня 2021 року в Одесі зареєстровано 73 699 випадків захворювання. На лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 233 пацієнта з коронавірусом, з них 31 особа в стані середньої тяжкості. В важкому стані 202 пацієнта, з них 8 осіб підключені до апаратів. ШВЛ. Зареєстровано 32 нових випадки ковід у дітей, 18 дівчаток та 14 хлопчиків. Всі знаходяться на амбулаторному лікуванні. За минулу добу від COVID-19 видужав один одесит, продовжують хворіти майже 6 тисяч одеситів. На сьогоднішній день Одеська область посідає друге місце за захворюваністю на ковід в країні і є лідером за смертністю від цієї хвороби. За добу в регіоні померло 38 осіб. Всього за час пандемії заразилися в нашій області 157 756 чоловік, в Україні майже 2,5 мільйони чоловік, в світі 236,5 мільйонів чоловік померли від ковід. В Одеській області 3346 осіб, в Україні 57 526 осіб, в світі майже 5 мільйонів чоловік. Новий судовий процес у справі Геннадія Труханова готують Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Слідство завершено. Генеральний прокурор України Ірина Венедиктова підписала документ про підозру меру Одеси. Матеріали справи, що зібрало слідство, свідчать про вчинення тяжкого групового злочину з нанесенням шкоди міського бюджету в особливо великому розмірі. Генеральний прокурор України Ірина Венедиктова оприлюднила тільки найбільш загальну інформацію про нове кримінальне провадження. Підписано 5 підозр. Підозрюваними стали мер міста, низка міських посадовців і один відомий одесит, роль якого уважно вивчалася слідством, щоб в ніякому разі не помилитися і нічого не пропустити. На наше переконання, всі ці люди, абсолютно не виключено, що кількість підозрюваних може збільшитися, були причетні до цілого ряду злочинних дій, спрямованих на заволодіння земельними ділянками в Одесі. Реальне заволодіння землями фігуранти справи називали чомусь орендою, забувши про те, що підробка документів і використання службових повноважень з метою реалізації злочинного плану – кримінальне карання діяння. Загалом, згідно з експертними висновками, збитки міського бюджету склали понад 533 мільйони гривень. Наголошу, що ця сума може змінитися до моменту закінчення розслідування і передачі справи до суду, зважаючи на існування інших важливих обставин, які ретельно опрацьовуються детективами і прокурорами. У нас ніколи не було сумнівів у тому, що такі складні злочинні механізми можуть працювати як годинник лише тоді, коли в когось вистачило нахабства і, напевно, сміливості вибудувати абсолютно чітку ієрархічну модель, де у кожного своя роль, своя функція. До дрібниць зрозумілі компетенції, а на троні ватажок, який вміло смикає за потрібні ніточки в потрібний час. У своєму повідомленні генеральний прокурор прямо не називає міського голову ватажком злочинної групи, але в переліку підозрюваних він згадується першим, що цілком зрозуміло. Без дозволу місцевої влади нічого не робиться. Державна прикордонна служба України не визнає своєї провини у справі про катастрофу танкера «Делфі». Керівництво відомства вважає висновки слідства необґрунтованими та відстоюватиме честь командира корабля, якому оголошено про підозру.
Керівництво Державної прикордонної служби України оперативно відреагувало на інформацію Офісу Генерального прокурора. Приморська окружна прокуратура оголосила командиру корабля Одеського загону морської охорони про підозру в недбалому ставленні військової службової особи до служби, яке завдало значної шкоди. За даними слідства, в листопаді 2019 року офіцер, перебуваючи в пункті постійної дислокації корабля, який ніс бойове чергування в акваторії Чорного моря біля Одеського порту, знав про явні порушення на танкері «Делфі» і не вжив заходів щодо його затримання і конвоювання в порт. Під час огляду судна прикордонниками було встановлено, що танкер перетинув державний кордон України без необхідних документів і з меншою, ніж належить мінімальною чисельністю екіпажу – троє людей замість п'ятьох. На судні не працювали головні двигуни, був втрачений один з якорів, нестабільно працювали системи зв'язку, були відсутні паливо і продукти. Все це створювало умови загрози життю і здоров'ю членів екіпажу і сторонніх. У заяві Державної прикордонної служби вказується – командир корабля в повному обсязі застосував всі вичерпні заходи відповідно до наданих йому повноважень. Під час перевірки танкера прикордонники зафіксували ряд порушень в суднових документах, незадовільний стан самого судна, загрозу навігаційній та екологічній безпеці. Про це негайно проінформували органи, до компетенції яких входить ліквідація виявлених порушень. В тому числі Державну екологічну інспекцію, Державну фіскальну службу, Адміністрацію морських портів, Державну службу морського та річкового транспорту, Службу безпеки і поліцію. Порушень прикордонного законодавства не виявлено. І отже, не було підстав для затримання судна. З огляду на його аварійний стан була необхідність проведення рятувальної операції, що не входить до компетенції морської охорони Державної прикордонної служби. Доводити свою правоту прикордонники і прокуратура будуть в суді. Досудове розслідування веде Одеська поліція при оперативному супроводі Управління служби безпеки в Одеській області. Частина 3 статті 425 Кримінального кодексу України, за якою кваліфікуються дії командира корабля, передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 7 років. В Одесі біля одного з будинків зростає черговий провал, вірніше провали. На цей раз ходи до підземного царства відкрилися на Новосельського, 91. Перше, що зустрічає вас при вході у двір – це провал. Спочатку один, діаметром десь сантиметрів 20, біля каналізаційного люка, а потім другий. Його масштаби вже більш серйозні. Як і сама картинка. В такому стані прохід у двір знаходиться вже більше 2 місяців. Як зазначають місцеві жителі, спочатку портал утворився влітку, коли почалися перші рясні опади. Коли дощі сильні, у нас постійно ріки сюди йдуть і вони отак от сюди ліють. Ну тут, коли ми вложили, ми тут гроші свої дали і з цементом положили, тому тут не вимиває. А там просто на пісок положена плітка. Коли ріка йде, то виходить, вимиває цей пісок. Ну от це коли останній раз то були, в июні там, або коли от ці сильні дожди. Ну і воно пішло, короче, туди залило і пішло, почало туди під фундамент дома йти, і з тої сторони, короче, вимило все. Ну і отак от. В ЖЕК ходили, в ЖЕК дзвонили, нікому нічого не треба, ніхто не приходить. Скидатися грошима і самостійно усувати проблему городяни не хочуть. З двох причин. Перша. Вони вже одного разу це робили, коли комунальники проводили ремонтні роботи. Розрили канаву, поміняли трубу і пішли. Тоді городянам від безвиході довелося самостійно закладати канаву і укладати плитку. Друга причина – це те, що просто засипати піском і укласти полотно – не варіант. Адже з черговим дощем вода знову вимиє пісок. І результат буде такий же. Жильці вже збиратися день не хочуть вже, тому що один раз вже збиралися ми, слажували, викладували нам тут каналізацію, міняли, все бросили, оставили. І, коротше, люди самі ми збирались, викладували обратно цю плітку, засипали цим вод, і потім воно опять вимило, і вже ніхто не хоче, все, ждуть ЖЕК. Ну от, і стоїть до сих пор, от воно вже більше 2 місяців. Больше 2 місяців от ці дири? Ну, да, наверное, 2,5 где-то вот эти дыры стоят. Так що ніхто не... Я вообще возмущалась тем, що у нас вроде ж договора, ми там з какими-то підписали, типа там, ну, нові ЖЕКи тут, то есть ми з ними підписали договор. Тем не менее, вони ніяк не реагують на вот это все вообще. Я правильно понимаю, вот там где-то вот большая дыра, это вход в подъезды? Там, да, получается, подвал идет, вот это вот идет канализация, вот эта канализация идет. И там, получается, подъезд, под ним пустота идет.
И я так понимаю, ну куда могла эта вода уходить, кроме как в подвал, видать, в эту пустоту. То есть, ну, если так будет затекать, то эта же стена может просто рухнуть рано или поздно. То есть, ну, никакой реакции. То есть, я не знаю, чего они ждут. А как вам уже Вот этот, который на Нежинскую, господи, я его номер отчет... Да. Вот там вот. Ну, спасибо. Вот это вот и стоїть у нас. Ну, даже більше вже 2 місяці. Тут проблему потрібно вирішувати більш глобально і, відповідно, за участю компетентних служб. В даному випадку – житлово-комунального сервісу «Портофранківський». Ось тільки співробітники даного комунального підприємства звернення городян геть ігнорують. Мало того, що другий провал утворився біля входу до під'їзду, якщо він ще розширить свої межі, то мешканці не зможуть вийти, зайти в будинок. Так ще й вся вода стікає до підвального приміщення. А як відомо, жодна будівля не вітає такого мокрого сусідства. Тому одесити і стали побоюватися ще й за цілісність свого будинку. Ну, да, не дай Бог, если пойдет опять сильный дождь, то тут уже промыта, уже дорожка промыта. То есть, я думаю, оно, если пойдет, то оно пойдет туда, подвал топитесь, под эту стену. А тут еще этот дом старый, и, как мой муж смотрел, осматривал, ходил, тут еще и фундаментов нету. То есть, как-то когда-то еще строили его там как-то, то есть, даже нету нормального фундамента. Не дай Бог, если насчет постоянно вот это затекать вода, то просто вот это все может рухнуть. Вы представляете, вот это халам будто все бабахнет. Ну, вони теж не прийшли, не посмотрели. Поки комунальні служби не діють, у дворі почався проявлятися вже третій хід у підземне царство. І це явно недобрий знак. Аналізуючи ситуацію, складається враження, що під плиткою суцільна пустка. Це лише враження, однак усувати проблему слід в терміновому порядку. Інакше ніхто не знає, яким буде підсумок. На судоремонтному заводі в Одеській області спалахнула пожежа. Вогонь охопив пришвартований буксир. На півдні Одеської області на території Ізмаїльського судоремонтного заводу в пришвартованому буксирі виникла пожежа. Як відзначають рятувальники, сигнал про пожежу отримали напередодні о 16:21. А прибувши на місце, з'ясували, що горіла каюта в пришвартованому буксирі, який знаходився на ремонті. Ліквідувати пожежу вдалося за 2 години. За цей час полум'я встигло охопити 60 квадратних метрів. Загиблих і постраждалих немає. Золотий ремонт Одеської філармонії. Департамент капітального будівництва Одеської міськради оголосив тендер на проведення протиаварійних і невідкладних робіт з консервації будівлі пам'ятки архітектури національного значення будівлі Нової біржі на розі Буніна і Пушкінської. За роботи відомство готове заплатити підряднику понад 58 мільйонів гривень. Відповідний тендер з'явився на сайті держзакупівель «Прозоро». 5 жовтня у будівлі встановлять металеві конструкції і ліси, а також знімуть на час ліпний декор і зміцнять фундамент, стіни та перекриття. Тріщини на стінах закриють цементом. У старовинній будівлі частково демонтують дах і відремонтують перекриття. Також встановлять тимчасову покрівлю. Все це планується зробити до 1 жовтня наступного року. Відзначимо, частину витрат на реставрацію філармонії візьме на себе держава в рамках проєкту великого будівництва. За попередніми оцінками, сама реставрація обійдеться ще в 150-170 мільйонів гривень, і роботи можуть затягнутися на 2-3 роки. Нагадаємо, старовинна будівля філармонії була побудована за проєктом Вікентія Прохарського і Олександра Бернардаці в 1899 році. Вона виконана в стилі венеціанського неоренесансу. Одеська національна наукова бібліотека завершила роботу над великим проєктом у програмі створення електронних фондів. Читачам усього світу стали доступні рідкісні джерела з історії Греції, періодичні видання початку ХХ століття на грецькій мові. Презентацію проєкту «Одеські хроніки. Свідки історії» на шпальтах грецькомовної періодики початку ХХ століття відкрив ансамбль солістів «Ренесанс» під керівництвом Аглаї Поліхроніді.
Проєкт охопив безліч видань Свонні бібліотеки, що виходили в період між революціями 1905 і 17 років. Тоді, незадовго до розвалу Російської імперії, в країні дозволили друк газет і журналів іноземними мовами. Сьогодні в Одеській національній бібліотеці презентується проєкт, який ми вважаємо разом з співорганізаторами таким собі своєрідним дарунком до дня народження міста, яке відзначається у серпні. А сьогодні ми презентуємо результат копіткої праці бібліотекарів за підтримки Грецького фонду культури в Одесі, під час якої було вивчено, ретельно опрацьовано, оцифровано близько 3000 сторінок рідкісних періодичних видань початку 20-го століття, видані грецькою мовою в Одесі. Ці унікальні видання практично відсутні в інших книгозбірнях та музейних зібраннях світу. Тому цей неймовірний спадок одеської громади має бути доступний всьому світу дослідників, які бажають дізнатися про історію Одеси, історію півдня України, історію такої, яку бачила грецька громада на початку 20-го століття Одеси. До недавнього часу читачам, і в тому числі іноземним вченим, при зборі інформації про грецьку діаспору в Російській імперії доводилося звертатися за допомогою до одеських колег. Тепер її отримують за кілька хвилин в будь-який час. Ми дуже раді, як Грецький фонд культури, що сьогодні представляємо совместно з научною національною бібліотекою вот этот проект по оцифровке греческой прессы. Это мы готовили долго, и мы делали в рамках празднования 200-летия греческой революции. Ну, всем известно, что Греция приобрела свою независимость благодаря Одессе, потому что здесь была создана в 1814 году организация «Тайна», которая подготовила вот это революционное движение. И в рамках 200-летия мы подумали подготовить этот проект. Этот проект очень важный, потому что дает доступ всем исследователям, которые занимаются не только греками, естественно, занимаются вопросами Одессы, юга, царской России, тогда вообще греческой диаспоры в те времена. Таким образом развивается наука, вы знаете, потому что это материалы раньше неохотно так давались, и, может быть, и не было и достаточно доступа. Но и особенно иностранным исследователям было не просто приехать и посидеть неделю, например, в библиотеке для того, чтобы исследовать. Сейчас этот доступ открывается, и мне кажется, что таким образом развивается наука, развиваются наши знания по поводу греческой диаспоры, по поводу Одессы той эпохи. Ну... Одеська національна наукова бібліотека зберігає сотні видань наукової та популярної літератури, присвяченої історії, культурі та соціально-економічному життю Греції. Величезна подяка і Одеській національній науковій бібліотеці, і Одеській філії Грецького фонду культури за те, що вони доклали зусиль і зробили таку велику справу, щоб розповісти людям про історію Одеси, історію Греції, спільну спадщину двох народів. І ця спільна спадщина, вона є гарною підосновою для розвитку відносин зараз між нашими країнами, нашими народами. Програму презентації несподівано довелося доповнити. Корективу внесла неприємна новина. Напередодні пішов з життя знаменитий грецький композитор Мікіс Теодоракіс. На згадку про нього пролунала пісня. На завершення презентації від колективу Одеської національної наукової бібліотеки та Одеської філії Грецького фонду культури до пам'ятника градоначальнику Григорію Маразлі принесли кошики з квітами. Вперше в історії Незалежної України в Одесі стартував чемпіонат Європи з вітрильного спорту. В змаганнях беруть участь 35 екіпажів з різних куточків світу.
На чемпіонат Європи до Одеси прибули команди з Італії, Литви, Латвії, Великобританії та Ірландії. Всього 35 екіпажів. Відзначимо, чемпіонат складається з 12 гонок флоту. Правила на Кубку Європи наступні. Регата проходитиме поблизу берега, а дистанція гонок складе не більше 2 миль. Тією, що відбулася, вважатиметься регата, якщо буде завершено не менше 3 гонок. Беруть участь яхти класу «Плату-25». Оцінюватиме майстерність учасників група міжнародних суддів. На змаганні застосовують практику суддівства на воді. 4 катери будуть стежити за ходом перегонів на місцях, а тих, що провинилися, зобов'яжуть пройти додаткову дистанцію. Переможцю чемпіонату буде присвоєно звання «Чемпіон Європи 2021 класу плату 25». А екіпажі, що посіли перше, друге і третє місце в чемпіонаті, будуть нагороджені медалями Європейської федерації вітрильного спорту «Єврософ». Змагання триватимуть до 9 жовтня. Нагадаємо, в останній раз Чорноморський яхт-клуб приймав у себе в гостях команди іноземних яхтсменів ще до карантину. У норвезькому Осло, де проходить чемпіонат світу зі спортивної боротьби, вільна жіноча, греко-римська, завершили свої виступи борці вільного стилю. У скарбниці збірної України одна медаль бронзова, яку завоював одесит Магомед Закарієв. Закарієв народився в Одесі. Його сім'я приїхала сюди з міста Грозний. Магомед у ваговій категорії до 97 кілограмів у сутичці за 3-е місце упевнено виграв у титулованого білоруса Олександра Гуштина. Таким чином українська команда зайняла 12-й рядок у загальнокомандному заліку змагань. На вершині рейтингу команда Росії – 3 золота, 1 срібло та 4 бронзи. Друга – збірна США – 3 золота, 3 срібла і 1 бронза. Топ-3 замкнули іранці – 3 золота та 3 срібла. Нагорода стала першою медаллю українців в Осло. Відзначимо, чемпіонат світу зі спортивної боротьби триватиме до 10 жовтня. Наш обіс новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 20 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 7 жовтня в Одесі змінна хмарність. Вітер східний 8-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-10, вдень 11-13 градусів тепла.